Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про множину натуральних чисел. От, множину натуральних чисел. Розповідаю я, Масевич Олексій. Отже, натуральні числа, множина натуральних чисел складається із чисел цілих додатніх. Тобто числа, які ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. N дорівнює і в круглих дужках записуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Чому ставимо крапку кому після кожного? Просто, щоб не запутатися між числами. От. Два натуральні числа можна додавати, множити, порівнювати, казати, що одне менше другого, одне більше другого, вони менше рівні. Вони більш рівні. Сума і добуток двох натуральних чисел є натуральним числом. Сума і добуток двох натуральних чисел є натуральним числом. Тобто, 1 плюс 1 дорівнює 2. Натуральні? Натуральні. Всі три натуральні. Натур-продукти, як то кажуть. От. От. Але різниця і частка двох натуральних чисел не обов'язково є натуральними числами. Наприклад, 5 мінус 6 буде мінус 1. Так? А раз мінус 1, мінус 1 вже не натуральне, бо воно до лічби не буде лічити. Ясно? От. А при діленні то взагалі мовчу. Якщо вийде якесь дробове чи кореневе число, то кому його треба? Воно вже не натуральне? То вже підробка? То вже не натурпродукт. А зараз ми поговоримо з вами про принцип математичної індукції. Отже, якщо твердження P від N про натуральні числа істини, тобто N дорівнює 1, із припущення, що воно рівне для N дорівнює K, випливає його істинність для N дорівнює K плюс 1, де K натуральне число, то твердження P від N є істинним для будь-якого натурального числа n. А зараз ми поговоримо з вами про основну теорему арифметики. Кожне натуральне число n допускає єдине подання у вигляді добутку простих чисел. Тобто n дорівнює p1 помножити на p2 помножити на p3 помножити на p4 помножити на p5 помножити на p6 і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, помножити на p kt, де p1 pkt діапазончик. Це є просто натуральні числа. N з нуликом внизу, що дорівнює z з плюсиком внизу, дорівнює об'єднанню двох таких проміжків n і проміжка, який містить одне число 0. Тобто n з нуликом внизу, а саме ось таке n з нуликом внизу. Бачите, обладнано спеціально для вас. От. І є тим самим z з плюсиком внизу, якщо тут ставимо z. А там, де 0 плюсик. І це є об'єднання проміжків звичайних натуральних чисел і проміжку з нулем. І така множина складається з таких чисел. 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. От вираз А1 плюс А2 плюс А3 плюс А4 плюс А6 плюс А5 плюс А6 плюс А7 плюс А8 плюс А і так далі плюс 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 АН часто записують отак. Отже, це записують так. Арифметична сума, знак арифметична сума. І читається як арифметична сума К від 1 по Н АК того. І означає, що це є те саме, що А1 плюс А2 плюс А3 плюс А4 плюс А5 плюс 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 АН. Так само замість літери К
можна написати будь-яку іншу, наприклад, М. І тоді тут також буде М. От. Або J. Або G. От. Або J. От. Та І. Або ще можна записати так. Як ви бачите. Сума J від 0 до N мінус 1, а J плюс 1. Тобто знову буде починатися з АЙ плюс 1, тобто з одиниць. От щось типу того, я маю на увазі оце. Дивіться, оце є добуток. Добуток К від 1 по N, АКАД. Записується як А перше помножити на А друге помножити і так далі помножити на АН. І все. Тепер поговоримо трішки про факторіал. Прийнято, що n факторіал – це добуток усіх чисел. 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4 помножити на 5. Ви зрозуміли, далі множимо, множимо, множимо. І помножити аж на n. В залежності від того, яке у нас буде n. Прийнято, що 0 факторіал дорівнює 1. Це теж треба знати. От. Отако. 0 факторіал дорівнює 1. Це щоб ви краще запам'ятали. Крім того, що 0 факторіал дорівнює, як то кажуть, 1. Бо так прийнято, знаєте. Крім того, є ще така річ. N факторіал, як я сказав, тепер ілюструю. Дорівнює 1 на 2 на 3 на 4 на 5 і так далі на N. Помножити. 2N факторіал. Пишіться так. Дорівнює 2 помножити на 4 на 6, коротше, добуток всіх парних і помножити останнє на 2n. Ну і добуток усіх непарних. 2n плюс 1, бачите, у дужках, два знаки оклику. Тобто факторіал дорівнює 1 помножити на 3 помножити на 5 помножити на 7 помножити і так далі, і знову помножити на 2n плюс 1. Отаким чином воно робиться. А зараз поговоримо з вами про множину цілих чисел. Множина цілих чисел – це така множина, яка складається з усіх натуральних чисел, числа 0 і елементів протилежних до натуральних чисел, тобто від'ємних чисел. Така множина цілих чисел означається великою літерою «з» і складається з таких елементів. Отже, коротше кажучи, ця множина складається з таких елементів. Як? Мінус якісь там великі числа. Мінус n, 3d, і так далі. Мінус, мінус, мінус. Мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. І аж включно до n. Це така величезна множина цілих чисел, яка включає в себе і від'ємні, і додатні, і великий, і всемогутній, нульовий, повністю 0. О. Будь-які два цілі числа можна порівнювати, додавати, віднімати, множити. І в результаті цих операцій отримуємо ціле число. Частка z чисел не обов'язково є цілим числом. Це теж треба знати. Множина усіх цілих чисел k, які задовільняють нерівність k, яка знаходиться в діапазоні між m і n, будемо позначати як mn з рискою вгорі. А саме... Отже, це позначає так. Будемо позначати m, крапка, кома, n і вверху риска. Ну, це мало бути риска. От. От. mn – це означає, що? Що це означає зараз? Побачите. Це позначає якось так. А саме, отаким чином. Оцей запис розшифровується як множина, яка складається з елементів k, які замінюються елементами k дорівнює z, коли k знаходиться на проміжку між m і n, або для яких виконується нерівність k більше за m і менше за n. От.
Отже, тепер ми говоримо про множину раціональних чисел. От, множина раціональних чисел. Це множина, яка складається з самих дробів, звичайних дробів. Виду P поділити на Q, де P у нас ціле, P належить Z. А Q у нас, яке, як ви думаєте, натуральне. Ціле число ділиться на натуральне і отримуємо раціональне. Кожне раціональне число можна подати в вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. А саме, а дорівнює плюс-мінус альфа нульове, кома, альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа n, бета 1, бета 2 і так далі, бета m, бета 1, бета 2 і так далі, бета m, де альфа 1 належить n з нулем, тобто натуральне число, включаючи 0. Альфа йоте належить від 0 до 9. Бета йоте теж від 0 до 9. От. Бета 1, бета 2 по бета m це весь час повторюється і називається воно періодом десяткового дробу. От. Отже, записується так. А дорівнює плюс-мінус альфа нульове, кома, альфа перше, альфа друге, альфа n, бета перше, бета друге, бета m, бета перше, бета друге, бета m, де альфа нульове – це натуральне число з нулем. Альфа йоте. Оце альфа нульове. Альфа йоте – це від 0 до 9 числа. Бета йоте – це від 0 до 9 числа, але через кому записані. Бета перше, друге, бета емне – це період десяткового дробу. От. От. Тепер А дорівнює плюс-мінус. Ну, плюс-мінус можна було написати, типу, разом. Плюс-мінус. Таким чином. Плюс-мінус. Ну, а ми написали так, оскільки, щоб клавіатури. Оця собачка буде вона зазначати не що інше, як альфу. Отже, а рівня плюс-мінус альфа нульове, альфа перше, альфа друге, альфа n. В дужках бета перше, бета друге, бета m. Це у нас позначатиме бету. Як ви зрозуміли. Якщо, щоб перетворити звичайний дріб, типу а рівня p поділити на q, щоб перетворити цей звичайний дріб у десятковий, нам потрібно тупо поділити в стовпчик. P поділити на Q. У стовпчик. Бачите, в стовпчик. От. Таким чином, наприклад, 1 поділити на 3 буде мати такий вигляд. Як ви бачите, тут на цій картинці. Зараз, секунду. От, як ви бачите, тут на цій картинці ми поділили, наприклад, 1 на 3. 1 поділити на 3 у стовпчик виглядає таким чином. От. Бачите? І 1, коли ми ділимо на 3, отримуємо 0 при цілому діленні. Тому ставимо тут кому. І віднімаємо 0. 1 відняти 0 буде одиниця. Тому тут у нас залишається одиниця, і ми дописуємо 0. Тому виходить 10. Тепер ми 10 ділимо на 3, отримуємо 3. 3 помножити на 3 – 9, 10 мінус 9 – 1 остача. І так завжди, так повторяється період за періодом. Це і називається періодичний десятковий дріб. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, ставте пальці догори. І всього вам найкращого. До зустрічі.